Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область?». В студії для вас працює Катерина Тригубова. І я дуже рада вітати нашу сьогоднішню гостю. Оксана Янішевська, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації, сьогодні в гостях у нашій студії. Вітаю вас. Давайте почнемо з... можна сказати, що це подія... не радісна, вона трагічна подія, тому що всі ви знаєте, дорогі телеглядачі, про те, що у Сватово відбувся такий випадок, що здетонували боєприпаси, і оцей весь склад, він був висаджено повітря, так, і постраждали люди. Зараз відбувається відродження цього невеликого містечка, дуже складно людям. І наша Миколаївська область, так, вона долучилася до допомоги. Чим ми допомогли? Так, дійсно, під час вибухів, які відбулися на складах з боєприпасами, постраждала велика кількість приміщень, будівель, як приватних, так і загального користування. Це і школи, і просто помешкання тих людей, які проживають в Сватово. І, звісно, миколаївці знову відреагували на ті події, які відбулися, і зібрали майже 40 тонн гуманітарного вантажу. Цей вантаж вже доставлений до Сватово. Минулого тижня всі райони привозили необхідні речі для тих, хто проживає в Сватово. Це і продукти харчування, і плівка, і теплі речі, і питна вода. Дуже багато зібрали, майже 40 тонн. Всі райони долучилися, привезли цей вантаж до обласного центру, ми завантажили і відправили машини до Сватова. Вантаж вже доставлений і вже нам телефонували з вдячністю із Сватова, тому що люди наш гуманітарний вантаж отримали. Більше того, управління комунального будівництва направила більше 7 тонн цементу. Сьогодні ми готуємо додатковий вантаж для відновлення вікон в одній із шкіл Сватова, яка найбільш постраждала. Також це не остання допомога, не останній гуманітарний груз. Готуються якраз будівельні матеріали, тому що Миколаївщина взяла на себе допомогу безпосередньо одній із шкіл, яка більше всього постраждала в Сватово. Тобто це не єдиноразова акція, неодноразова, буде продовження. Будемо сподіватися, що все відновиться якомога швидше, тому що на порозі у нас зима, і дійсно дуже співчуваємо людям, які залишилися от в таких складних умовах напередодні Нового року. Так, зимового періоду, тим більше, що від вибухів найбільше постраждали якраз вікна, повибивало холодно скло, вже. Так, холодно, тому на першому етапі ми передавали плівку, а вже другим етапом будемо відбудовувати вікна, допомагати людям робити ремонти. Ці заклики і інформація про те, що збирається гуманітарна допомога, вона десь буде ще розміщена для того, щоб, можливо, люди подивляться нашу програму і захочуть долучитися до допомоги. Так, ми обов'язково це публікуємо на сайті облдержадміністрації і розповсюджуємо через засоби масової інформації. Слідкуйте за інформацією і на нашому телеканалі, і на сайті Миколаївської облдержадміністрації. Будь ласка, якщо хтось хоче долучитися до допомоги людям, які проживають у Сватово і постраждали від вибухів боєприпасів, будь ласка, долучайтеся. Це благородна справа. Йдемо далі. І допомога воїнам АТО. Це актуальна тема. Вона актуальна ще буде впродовж десятиліть, скажімо так, тому що люди це молоді, вони повертаються, слава Богу, повертаються живі, але не здорові. І потрібна їм допомога і соціальна, і медична, і психологічна, і реабілітація. А що відбувається у цій царині і про квартири, про житло? Тому так, що це найголовніше. Найголовніше, так. Робота триває постійно, ми не зупиняємось, незважаючи на те, що поки що є перерва, тобто немає демобілізованих, ми тільки очікуємо на нову хвилю демобілізованих. Поки що опікуємося тими хлопцями, які вже повернулися, намагаємося надати всю необхідну допомогу і вирішити ті питання, які у них виникають. Але окрема тема
зона – це квартири сім'ям загиблих військовослужбовців і інвалідам першої-другої групи, які безпосередньо приймали участь в зоні антитерористичної операції. Окремою постановою Кабінету міністрів Миколаївській області були виділені кошти у сумі 10,9 мільйонів гривень. Вони майже всі надійшли вже на рахунки Миколаївської області, і цей процес закупівлі квартир, він продовжується. Була визначена черга, це 19 сімей загиблих військовослужбовців та інваліди першої-другої групи, які безпосередньо брали участь в антитерористичній операції. На сьогоднішній день закуплено вже 7 квартир. Урочисто ми вручали 14 жовтня, 4 передавали, після того ще 3 купили. А вчора відбулося чергове засідання комісії, яка розглядає пропозиції, які є на ринку. І вчора було 8 сімей загиблих військовослужбовців та 2 інваліди, які стоять на черзі на придбання цього житла. І комісію визначено придбання ще 6 квартир. По 2 квартирам виникли питання. Це квартира в Южноукраїнську і в місті Очакові. Трошки там нам здалося, членам комісії здалося, завищена трошки ціна в Очакові, тому ми взяли ще термін для того, щоб промоніторити всі пропозиції, які є в Очакові. А по 6 квартирах, це 4 квартири сім'ям загиблих військовослужбовців і 2 квартири інвалідам антитерористичної операції, прийнято рішення, і найближчий тиждень, максимум 2, квартири будуть придбані. Я сподіваюся, що ми найближчим часом завершимо весь цей процес із закупівлею квартир, встигнемо вчасно використати кошти, жодна копійка не повернеться назад. І я дуже сподіваюся, що це буде великою справою, тому що люди дійсно чекають на поліпшення житлових умов. Є різні сім'ї, десь залишилася одна мама, якій потрібно поліпшити житлові умови, а десь є повні сім'ї, маленькі діти, які також чекають на ці квартири. Тому це така реальна допомога, і тим більше, що всі пропозиції, які існують на ринку, які ми аналізуємо і виносимо на розгляд комісії, ми погоджуємо з тими, для кого будуть придбані ці квартири. Тобто враховуємо їх побажання, їх вибір. Так. Це квартири з вторинного ринку чи є новобудови? Ні, всі квартири вторинного ринку, новобудов. Тому що дешевше чи тому що їх більше? Мабуть, тому що їх більше, десь грає роль, звісно, ціна, тому що ми вимушені обирати, вкладатися в ту суму, яка є обмеженою. І люди обирають район, де їм зручніше, інколи обирають вже обжиті квартири, де непоганий стан, куди можна переїхати буквально завтра. Одразу, щоб потім потихеньку. Дуже мало квартир ми придбали, які були б не в задовільному стані і потребували б великого ремонту. Частіше обирають квартири ті, які вже придатні до заселення. От ви сказали, що закриємо це питання. Це на цей рік, так? А так, на наступний буде ще? Будемо чекати на наступних коштів. Да, а обіцяють? Тобто передбачено щось? Тому що вже планують там бюджет на наступний рік, так, на рівні держави. Планується дуже багато вирішення багатьох квартирних питань, і це не лише сім'ям загиблих військовослужбовців, які стояли на черзі. Сьогодні багато розмов точиться навколо житла для військовослужбовців, які не забезпечувалися вже давно житлом, квартирами, квартири не виділялися, не вистачає гуртожитків, тим більше, що наша армія останнім часом стала потужною, розрослася по кількості військовослужбовців. Дійсно, велика кількість, тому ці питання постійно на контролі Кабміна, і судячи з того, яку інформацію ми постійно надаємо, які у нас є недобудови на території Миколаївської області і окремих районів, які є гуртожитки. Ну, тобто ми постійно збираємо, моніторимо інформацію, куди можна було б вкласти кошти для того, щоб побудувати багатоквартирні будинки, чи відремонтувати, чи добудувати, для того, щоб можна було передати їх військовослужбовцям. Тобто це питання постійно на контролі. І ще одне питання я хочу поставити з галузі допомоги воїнам АТО. Є жінки, так, які є мамами, так, є військовослужбовцями. І нещодавно по одному з центральних каналів був сюжет, і там була мама, яка
є військовослужбовцем, тато у них загинув, він також був офіцером. І виявилося, що от ця мама, яка є військовослужбовець, вона не має права законодавчо отримувати пенсію як вдова загиблого. Це величезна проблема. Чи є такі люди в нашій області, чи були такі звернення? І якщо не було, але все ж таки ви про це знаєте, якщо будуть, що можна зробити? Якось вийти на рівень держави, можливо, щось в області таке придумати, щоб дійсно допомогти, тому що це величезна проблема, їй немає, вона тільки зарплатню. Так, дійсно, для людини це буде величезною проблемою. Насправді у нас дівчат військовослужбовців достатня кількість в області, але таких ситуацій, на щастя, не виникало. Але завжди потрібно звертати увагу на те, що можуть виникнути ситуації, які потрібно розглядати індивідуально, які не підпадають під законодавчу базу або випадають якимось чином не прописані, да, в тому чи іншому законі. Тому завжди є можливість зібрати комісію, комісійно вирішити це питання, звернутися до міністерства, до пенсійного фонду. Будь-які питання насправді можна вирішити. Головне цим питанням займатися, опікуватися і звертати на це увагу. Звертати увагу на проблеми людей. Тобто, якщо виникне питання, то готові наші так, служби звісно. Розглянути таке от проблематичне питання. Переходимо до більш радісних подій, до свят. 9 листопада було цілих два свята. Так, відзначали своє професійне свято працівники культури, і було свято, яке ми вже до якого ми всі призвичаїлися, і яке ми любимо. Є таке тепле дуже свято — День української писемності та мови. Почнемо з Дня працівників культури. У нас є сюжет. Давайте подивимося, як святкували наші працівники культури, як їх вітали, як вони вітали один одного, які у них здобутки, а потім поговоримо про цю галузь. Дату святкування Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва декілька разів переносили. Проте щоразу за мету ставилось бажання уряду звернути увагу жителів України на гостру необхідність відродження національної культури. Адже, не дивлячись на історичний неспокій вітчизняної минувщини і сьогодення, культура українського народу в усьому світі займає почесне місце. У день свята найкращих працівників галузі вітають врученням цінних подарунків, листів, подяки та грамот. Якщо об'єднувати всю отрасль мистецтва і культури, то це біля 5000. Якщо брати лише культуру, це 1100 осіб. Тому це та когорта професійних, найвпевненіших і, головне, небайдужих до своєї справи людей, які творять чудо. Культура робить людину особистістю. Незримою силою вона формує національну єдність. Завдяки щоденній наполегливій праці викладачів спеціалізованих навчальних мистецьких закладів, бібліотекарів, фахівців музейної справи невтомно оберігаються джерела духовності, правди і краси. А завдяки творчому неспокою майстрів культури та мистецтв, народна та професійна культура збагачуються вагомими здобутками. Украина – это мультикультурное государство. Должен сказать, что здесь мультинациональный Николаев тому пример. Здесь уживаются и живут, и вместе работают, вместе делятся своей культурой. Очень много национальностей, и именно культура способна сплотить все эти национальности, всех людей, которые сейчас, которых разбивают по какому-то признаку, по языковому, по национальному, по религиозному. Это все глупости, которыми людей отвлекают от проблем в стране, экономических проблем. Культурні досягнення України і Миколаївщини, зокрема, це скарб, яким сьогодні необхідно користуватися. Збереження культурного складу, шанування своєї минувщини має стати не тільки підставою для гордості, але й запорукою подальшого розвитку. Я думаю, что предела совершенства никогда не будет, и культура, она действительно продвигается, приходит новое поколение, приходят новые идеи, молодежь, которая движется, и люди, которые более зрелого возраста, уважающие себя, работают в направлении над созданием новых проектов, новых решений. И мне очень приятно, что Николаевщина далеко не в последних списках по лидирующим событиям именно в сфере культуры, искусства по всем направлениям. Без них не обходиться жодне свято. Вони дарують людям радість, несуть культуру до кожного серця, кожної душі. Велич української землі, України розкривається у виставі Київської муніципальної академії танцю імені Сержа Лифаря «Український диптих». Такий подарунок миколаївським колегам зробили кияни.
Мы заняты все студенты нашей академии, а также учени хореографической школы. Выстава объединена идеей любови до Украины, представляет лиричный бік нашего буття и героичный. Сподіваюсь, что это будет цікаво побачити. Таке надзвичайне дійство було на святі, так, і дійсно це подія для культурного життя нашої Миколаївщини. Давайте поговоримо про галузь культури, тому що культурі їй складно було завжди. Фінансувалася вона вже так в останній таку чергу, скажімо так. Та культура, що вони там співають, читають і ще, але все ж таки без неї, не все ж таки, а просто без неї не можна. І утримати колективи, і дитячі, і дорослі, це величезна дяка тим керівникам, які працюють особливо на селі. Зараз відбувається у нас, коли прийшов новий старий, так, наш очільник, любимий, так, очільник нашого управління, так, він надзвичайно таку бурхливу діяльність, і вона цікава, вона надзвичайно потужна, і вона дійсно спрямована на те, щоб галузь культури, вона була на величезній висоті. Вдається, поки що вдається, так, з нашого боку, як глядач, як людина, яка також до культури відноситься і в своїй роботі. Що ще? Мені дуже приємно, надзвичайно приємно, що ви з боку помічаєте, що ми дійсно дали нового подиху, нового життя, свіжого подиху в роботу наших працівників культури. Так, дійсно, і призначення нового начальника управління культури, і те, що ми робимо спільно, і надихає сьогодні наших працівників культури на те, щоб самовіддано і ще більше працювати. Хоча вони дійсно завжди працювали самовіддано, тому що вони працюють з творчими особистостями, з дітьми, з дорослими. І люди, які задіяні в культурі, це ті, хто проносять через це життя духовні скарби нашого життя, нашої нації, становлення національної культури, становлення української культури. Тому, по-перше, ми не відмовилися від того, щоб зробити для них свято, тому що для нас кожного дня, до кожної дати свято роблять вони, представники, працівники культури. Тому ми з великим задоволенням зробили свято для працівників культури та майстрів народної творчості. У нас в Миколаївській області функціонує 507 клубних закладів. Це величезна кількість людей, яка безпосередньо працює в структурі культури, але й величезна кількість мешканців, які задіяні, є учасниками цього процесу. І нам було дуже важливо приділити увагу, подякувати їм за те, що вони роблять. За те, що в такі складні часи все ж таки у нас є місце для свята, залишається місце для творчості, для розкриття тих талантів, на які багата наша Миколаївська область. І дуже приємно було, що нам вдалося зробити такий подарунок у вигляді гостей, які приїхали з Києва. Це хореографічний колектив Київської муніципальної академії танцю імені Сержа Лифаря. На сцені відбувалося чудове дійство. Більше 80 молодих талановитих акторів показали свою майстерність, подарували незабутні емоції, тому свято вдалося, і ми з щирим серцем дякували нашим працівникам культури за те, що вони роблять і продовжують робити, тому що вони дійсно є самовідданими митцями, які продовжують нести і зберігати і охороняти той духовний скарб, яким володіє наша країна. І що цінно, що тільки на території нашої області безліч національностей проживає, у нас багато національних товариств, і дійсно, от ми той зріз, скажімо так, України, тої багатонаціональної країни, яка мирно живе, і культура, вона взаємини, культурні відносини, вони настільки органічно переплетені, що не можна сказати, оце одне товариство, так, одна культурна спільнота, поряд інша, і вони не пересікаються. Неможливо. Ні, ми дійсно мультикультурна. Це настільки так. Ми розуміємо українську, російську, вірменську, єврейську, тому що ми поряд живемо. Якісь слова, якщо ти так, як почуєш, так, то ти зрозумієш. Це надзвичайно.
Так і є. Дійсно, ми маємо дружні стосунки з усіма нашими так званими нацменшинами або представниками різних національностей. Дійсно, Миколаївська область мультинаціональна і мультикультурна, і ми кожне свято намагаємось залучити якомога більше представників різних національностей для того, щоб і показувати, що у нас не лише життя, але й свята мультинаціональні. Фестивалі, конкурси. От наш фестиваль «Дружба», який вже там десятиріччями він йде, і популярністю користуються і не тільки в області, але у всій Україні до нас приїжджають гості і гості з інших країн. І він відомий, ну не скажемо по всьому світу, але все ж таки в багатьох країнах він відомий і багато гостей до нас приїжджає. І наш «Золотий лелека» – це фестиваль так, дитячої творчості, традиційний, він на міжнародний, так, на міжнародний рівень. І від пані Судоборисфена – це театральний фестиваль театральних аматорів, скажі, від театру. Це дуже так цікаво, тому що це також він багато, вже десятиліття воно так, є. Він десятиліття вже святкував, і не в цьому році. Ну, просто класно. Дуже приємно, дуже що приємно, багато, так. Величезна кількість людей, і найголовніше, що нам вдалося зібрати їх всіх разом і подякувати їм за ту роботу, яку вони щоденно роблять для всіх тих, хто живе в нашій ну, області. Ну, і в нашій програмі «Відлуння свято» ми ще раз вітаємо, тому що свято, воно не закінчується ніколи. І слава Богу, щоб свято було кожного дня. І в нашій роботі, щоб ми йшли дійсно на свою роботу, як на свято, і отримували задоволення. І неважливо, де ми працюємо, в облдержадміністрації, на телебаченні, у лікарні, на заводі. Це завжди потрібно, щоб було у нас задоволення від роботи і від якості нашої роботи. Продовжуємо далі. День писемності і мови. Також напередодні цього дня відбулась така цікава подія, традиційна подія – це загальнонаціональний диктант. Радіодиктант. Так, радіодиктант. Подивимося, як це відбувалося, а потім поговоримо і про нього, і про День писемності та мови. За православним календарем 9 листопада вшановують пам'ять преподобного Нестора Літописця, послідовника Кирила і Мефодія. Вважається, що Нестор Літописець став прабатьком української писемної мови. Сучасний алфавіт української мови здебільшого складається з аналогів грецьких літер і деяких слов'янських знаків. Однак раніше, крім кирилиці, використовувалась так звана глаголиця. У 1989 році Верховна Рада ОРСР надала українській мові статус державної. Українською мовою розмовляють майже 45 мільйонів людей, і вона належить до найпоширеніших мов світу. Ви брали участь коли-небудь? Можливо, не цього разу. Так, декілька років тому, ще до роботи в облдержадміністрації, я брала участь, будучи вже депутатом обласної ради, в написанні радіодиктанту. Цього року радіодиктанту 15 років. І цього року диктант можна було писати не лише слухаючи по радіо, але ще по телебаченню. І ще можна було писати диктант тим, хто має вади слуху, тому що диктант диктували цього року навіть сурдоперекладом. Uh-huh. Тому до написання цього диктанту долучилися не просто миколаївці, це були студенти Національного університету імені Сухомлинського. Також у приміщенні Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти, де приймали участь працівники департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської області, викладачі, студенти, а також до акції приєдналися вихованці нашого 6-го інтернату обласного, там, де перебувають діти з вадами слуху. Вони також приймали участь в цьому радіодиктанті. Радіодиктант мав цього року назву радіодиктанту національної єдності 15 років. Диктанти були написані, ми таким чином долучилися до традиційного дійства, яке відбувається 9 листопада і яким ми відзначаємо якраз День писемності української мови. І тепер роботи диктанти надсилаються на українське радіо, скануються або рукописи надсилаються і чекаємо на результати наприкінці листопада, початку грудня. Традиційно будемо чекати на результати. Коли отримуються результати?
результат? Це просто от сам для себе ти робиш якісь висновки, чи висновки робляться взагалі, то, ну, якась статистика, так, наскільки у нас грамотні люди, скажімо. Так, напевно, буде якась статистика, але все ж... Це така внутрішня, так? Так, це для себе, для усвідомлення себе частиною громади, частиною України, усвідомлення себе українцем, грамотною, освіченою людиною, яка може просто сісти написати диктант разом з усією Україною. Ну, є такий знаменитий вислів, скільки мов ти знаєш, стільки раз ти людина. Якомога більше ми знаємо мов, і якомога більше ми будемо людьми. Скажімо так. Дуже прикро, коли люди, не знаючи однієї своєї рідної мови, намагаються висловлюватися або якось критикувати незнання другої там, чи третьої мови, чи взагалі говорити на ці теми. В першу чергу, правильно ви підкреслили, що людина стільки раз людина, скільки мов вона знає. Але знати мову своєї країни, державну мову, мабуть, це обов'язок кожного громадянина. Опалення дитячих закладів, давайте про дітей поговоримо. Зараз вже холодно стає, наскільки у нас все нормально в цій царині? Ми багато говорили з вами про підготовку до опалювального сезону. На сьогоднішній день 100% наших учбових закладів, дошкільних, шкільних, не просто готові до опалювального сезону, але розпочали вчасно опалювальний сезон. І ті декілька проблемних закладів, які у нас були ще місяць тому, на сьогоднішній день питання там вирішені, і всі заклади у нас опалюються. З 25 жовтня по 1 листопада переважна більшість учнів загальноосвітніх навчальних закладів перебували на канікулах, але оскільки рішення про продовження термін канікул і перенесення канікул приймають районні адміністрації, є декілька районів, які продовжили термін канікул або перенесли. І у нас декілька районів розпочали канікули з 2 листопада, і крім того, на 11 днів продовжено канікули за рішенням Очаківського району в очаківських школах. Так вирішила міська громада, міська рада для того, щоб заощаджувати в опалювальний період. Але, тим не менш, всі школи працюють, опалюються, дитячі садочки також, і жодних проблем на сьогоднішній день немає. Дуже добре, і хай їх не буде весь опалювальний сезон, аж до самої весни, до тепла, до канікул. Ще одна подія відбулася вже в царині медицини, в галузі медицини нашої Миколаївщини – це відкриття урологічного відділення. Де, як це відбувалося, будемо дивитися зараз. До цього моменту лікування онкохворих було некомплексним. Доводилося запрошувати лікарів-урологів із інших лікарень. Сьогодні ж, завдяки прийнятим законопроектам, які стосуються децентралізації, у державних установ з'явилась можливість самотужки розподіляти кошти на рахунках та долучати до вирішення нагальних проблем спонсорів та меценатів. У нас часто бували ситуації, при яких наші лікарі йдуть на операцію з другого профілю, наприклад, онкогінекологія, і тут в процесі операції виникала необхідність острої, срочної консультації і проведення дополнительних оперативних вмішательств урологічної служби. Нам необходимо при этом было согласовать это с третьей городской больницей, главврачом, заведующим и так далее, отправлять машину, а в этот период времени больной лежал на операции. Потреба у новому урологічному відділенні не зріла давно. Відкрити її зараз вдалося завдяки розподілу залишку коштів на рахунку лікарні. Большую часть, будемо говорити, вот этой помощи за счет докторов отделения. Потому что они договаривались, они разговаривали с этими людьми, они рассказывали им, что они хотят. И в конечном итоге мы получили вот это цельное отделение, комплекс этого помещения, которое мы можем поместить больных. Вони будуть там себе комфортно чувствувати, я думаю, що їм там буде удобніше. За найскромнішими підрахунками, новостворене відділення коштує близько мільйона гривень. Левову частку грошей витратили на обладнання. Всі витрати взяли на себе спонсори, меценати та вдячні пацієнти. Так, ми бачили, що все тільки починається, але не очікували, що ми так швидко зустрінемося знову і вже будемо відкривати відділення. За це хочу особисто подякувати вам, Михайло Васильович, і, звісно, всім нашим медицинам, благодійникам, спонсорам.
Для нового урологічного відділення придбали операційний стіл та спеціальну надсучасну лампу для нього. Це сталося завдяки участі у благодійному проєкті турецького агентства зі співробітництва та координації міжнародної технічної допомоги та коштам від отриманого гранту. Тепер, кажуть лікарі, нагальні проблеми установи вирішено. Дуже приємно, що дійсно не лише просто медицина йде вперед, а й наша миколаївська медицина також більш стає сучасною, більш стають сучасними умови і більш стає сучасним лікуванням. Про медицину взагалі, то ми сьогодні говорити не будемо. Чому, скажете ви? Так, ми готуємо. Дійсно, у нас є про що поговорити в галузі охорони здоров'я, тому ми готуємо окремо матеріал для того, щоб присвятити цьому окрему програму і поговорити більш детально про різні напрямки галузі охорони здоров'я. А одним з яскравих прикладів якраз є відкриття відділення онкоурології в нашому обласному онкологічному диспансері. І дійсно, я говорила про те, що буквально півроку тому ми відкривали поліклініку і бачили лише початок ремонтних робіт. І головний лікар ділився з нами із своїми задумками щодо відкриття цього відділення. А сьогодні ми вже були, бачили, що відділення відкрито, працює, навіть вітали пацієнтів, які вже там перебувають. Обласний онкологічний диспансер цього року з обласного бюджету отримав більше 20 мільйонів. Але ці кошти були направлені на придбання обладнання, дуже важливого обладнання, що допомогло чи сприяло тому, щоб ремонт відділення було зроблено за кошти благодійників. У цього медичного закладу завжди була велика кількість вдячних пацієнтів, благодійників, спонсорів, які постійно надають допомогу будівельними матеріалами, якимись роботами, заміною вікон тощо. Таким самим чином було і побудоване це відділення. Воно невелике, 30 ліжкомість, але тим не менш воно дуже затишне, сучасне, з сучасним ремонтом, дуже комфортними умовами, а постійна участь цього медичного закладу в грантових програмах, тісному спілкуванні з різними благодійними фондами надало якраз можливість а передачі необхідного медичного обладнання саме в це відділення. Тому це для Миколаївської області велика подія, тим більше, що з обласного бюджету саме на це відділення не було витрачено коштів. Так, за рахунок менеджменту лікарні вдалося це зробити самотужки. Ну, якщо вже потрапляєш до лікарні, то краще лікуватися саме в таких відділеннях, які вони таких є умовах, сучасні, так. І умови, і лікування, і обладнання. Ну, така теж тема, у нас вже також тема на кінець, але все ж таки неприємна, так, тому що звертаються і до нашої редакції, і якщо хтось слідкує все ж таки так традиційно за нашими ефірами, у нас з'явилося останні кілька тижнів навіть оголошення про те, що до наших пенсіонерів під виглядом працівників соцзахисту або ж працівників пенсійного фонду приходять шахраї. І люди залишаються без коштів, які вони збирали все своє життя, або ж певну кількість життя, або ж просто отримують пенсію, і в цей день вони залишаються без неї, тому що їх ошукали. Що робити, як ще, давайте наголосимо ще, на що звертати увагу, якщо до вас просто раптом, до пенсіонера, який не чекає на працівника соцзахисту, приходить він і каже, ой, я до вас прийшов, тому що я щось там дізнався, що вам потрібна допомога, або ж працівник пенсійного фонду. Так, у нас на Миколаївщині розгалужена система соціальних працівників, і вже наші пенсіонери, люди похилого віку, ті, хто знаходиться в складних життєвих обставинах, звикли до того, що до них навідуються соціальні працівники. Але дуже хочу звернути увагу наших мешканців на те, що дійсно з'явилися шахраї. Шахраї, які прикриваються чи представляються працівниками соціального захисту або управління пенсійного фонду. Але можна розгледіти їх, тому
тому що вони пропонують певні операції з грошима. Йдеться про... Чого не роблять ні в коєму... Ні в якому разі соціальні працівники. Так, соціальні працівники ходять з паперами, а шахраї пропонують операції з грошима. Живими грошима, так, з готівкою. Так, живими грошима з готівкою. Якісь обміни, якісь нові купюри, чого немає сьогодні в державі, бути не може... Таких операцій, тим більше соціальні працівники, такі операції ніколи не проводили і не проводять. Шахраї намагаються доторкнутися до ваших грошей, до живих грошей. Тому будьте пильними, будьте обережними, звертайте увагу, якщо до ваших сусідів, які є людьми похилого віку або знаходяться в складних соціальних життєвих обставинах, навідуються такі люди. Звертайте на це увагу, попередьте своїх сусідів, попередьте людей похилого віку про те, що сьогодні працюють шахраї, що ми повинні бути уважними і обережними і нікому не довіряти свої гроші. Якщо навіть хтось прийшов, ви можете поспілкуватися, але нікому не довіряйте свої кошти, свої збереження або пенсію тощо. І в будь-якому разі, якщо ви помітили невідомих людей, які прийшли не до вас особисто, наприклад, до ваших сусідів, повідомте про це в управління соціального захисту або просто до міліції, на гарячу лінію соціального захисту, для того, щоб можна було затримати шахраїв і не допустити розповсюдження ошукуваних людей. І навіть якщо до вас приходить соціальний працівник, він ваш рідний, він вам допомагає, це повинна бути та людина, яка приходить до вас. Так, і якщо, скоріш за все, її так, знають. І якщо приходить чужа людина, і навіть якщо вона говорить, що я там на іншу зміну, ми помінялися, перевірте. Перевірте, будь ласка, щоб потім не сталося біда. Це в першу чергу посвідчення. По-друге, можна поставити будь-які запитання, які стосуються безпосередньо соціального захисту. Наприклад, виплати якоїсь пільги, субсидії тощо. Одразу буде зрозуміло, чи ця людина має відношення до соціального захисту. І найголовніше, не довіряйте гроші. Так. Так, будь ласка, прислухайтесь до наших слів і прислухайтесь до тих оголошень, які йдуть і по нашому телеканалу, і по радіо. І, будь ласка, будьте пильними для того, щоб не сталася біда і щоб не було такого, що без грошей залишилися ваші рідні, ви самі або ж ваші сусіди. І останнє питання – це субсидії. Коротко, що так, у нас? Так, жодна програма останнім часом, так, ми не оминаємо цю тему. Так, я дуже приємно мені підкреслити, що з початком опалювального сезону люди відчули, дійсно відчули, і є вже багато відгуків про те, що субсидія, навіть у тих, у кого вона була мінімальною в період, коли опалювального сезону ще не було, сьогодні вже є дієвими реальними сумами, які допомагають людям справитися з підвищеними тарифами. На сьогоднішній день вже майже 110 домогосподарств, сімей Миколаївської області скористалися можливістю і оформили субсидію. Ми чекаємо тих, хто ще не долучився до цієї кількості миколаївців, ті, у кого є складнощі з оплатою комунальних послуг. Процес оформлення субсидій ще триває. Він сьогодні дуже спрощений, лише ми повторюємо два документи, які потрібні для оформлення субсидій. Це заява і декларація про доходи. І ще є можливість оформити субсидію і отримати спрощення в сплаті за комунальні послуги. Тому долучайтесь. Дякую дуже за те, що ви були з нами в цій студії. Приходьте до нас ще з новою цікавою інформацією. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нашим телеканалом, телеканалом Миколаїв. Ми будемо для вас працювати, і я дуже вам вдячна за те, що ви залишаєтесь нашими телеглядачами. Ми вас любимо, ми вас поважаємо і намагаємось робити все для того, щоб вам з нами було цікаво і корисно. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі нашого телеканалу.